А ви будете порушувати? Ну, звісно. А ти хто, гаїшник чи хто? А ви хто такий? Ви пропустите чи ні? Ні. А пішов вон. Що пішов вон? Привіт, друзі! Ми на райдужному масиві і звідси шлях порядної людини в центр на роботу ось такий. Машини виїжджають сюди, розвертаються на 180 градусів і прямують в центр. Але в нас же є категорія лосів, які вважають, що лохи мають стояти в заторі. Тому вони заїжджають акуратненько на тротуар і їдуть далі тротуаром з ризиком травмувати пішоходів. Тому ми сьогодні тут, щоб не дати їм цього зробити. Стоп. Доброго дня! Що у вас в голові? Мені все одно. Вон, йдіть туди, щоб не... Куди туди? По тротуару преш! Пішов вон! Стань тут, поліцію зараз викличу! Приїдеш зараз, стій сюди! Іди, розумник! Середній палець людина показує. Ну, вочевидь, в неї думки крутяться саме в цьому напрямку. Акуратно назад, бо там автомобіль. Добрий ранок. Ви усвідомлюєте, що ви робите? Усвідомлюю. Ви їдете тротуарною частиною. А ти хто, гаїшник чи хто? А ви хто такий? Я людина, я громадянин, я стою на тротуарі. Ну і далі, давай. Я буду стояти на тротуарі, я вас не пропущу, зрозуміло вам? Добрий день. Я звиняюсь, добрий день. Рухаєтесь по тротуару? Так, я винуват. Який мотив? Опаздує ребенок, з кого опаздує? Та я розумію, просто може треба трошки раніше виїжджати. Треба. Будь ласка, не робіть так, тому що ми живемо в одній країні і хочеться, щоб вона була кращою, і треба починати з себе завжди. Домовились? Побачимо. Дякую. А, ні, ви не приїдете. Це просто унікально. Пробачте, і поїхав далі. Ну, ви що жартуєте? Ну, я ж думав, ви зрозуміли, що ви не проїдете тут. Дитина в школу впала. Дитина в школу сьогодні запізнюється через кого? Вони мені вгарували повністю, все. Я сама посадила всі дерева, там, мабуть, стоїли. Ось той парк, про який говорила жінка. 100 дерев людина посадила сама, склала свою працю, але лосі понатягали шини на свої копита і просто поламали тут дерева і зробили дорогу. Ну не лосі? Для чого заїжджаєте, якщо ви дивитеся? Ну, невже ми займаємося якоюсь безглуздою справою, воно ніяк не впливає на вас? Ніколи не рушу, нечесно. Опаздую дуже сильно. Ну, виїжджайте просто раніше. Ну, ви з дитиною їдете маленькою. Ну, будь ласка, здайте назад. Дякую, обережно. Я запізнююсь на іспит, я не можу іншого. Я не запізнююсь. Ви запізнюєтесь на іспит? А ці всі люди не запізнюються? Ну, запізнююся, але я запізнююсь. Мене тільки що машину заряджали. Ага. У мене була поломка, що мені робити? Ви читали Джорджа Оруела? Колгосп тварин. Всі тварини рівні, але деякі тварини рівніші. Я не тварина, не треба мене обзивати, перше. Це метафора. Так, будь ласка, пропустіть. Я прошу вас вибачитися за те, що ви їдете тротуаром. Я вибачаюся, але тут нікого не було, коли я заїжджав. Ви просто знімаєте. Тут є ми. Я вам вірю. Ви пропустите чи ні? Ні. Ви праві, але я кажу, є виняткові ситуації. Які виняткові? Я тобі поясню. Які? Те, що вони всі стоять в заторі. Заїбали вони. Скажіть! Це да, ужасно просто. Я тут уже 5-й год хожу. І реально двіж постоянно. Скажіть, ну блін, ну що в головах? Їдете ти, ще, ладно, і ти їдете наступно, їдете сигналі ззаді. Воно попирає. Що думаю, вообще дятел больной на голову? Я всю життя соблюдаю правила. Чесно. Ну я розумію, ну це не причина порушувати. Будь ласка, назад. Я розумію, можливо, щось дійсно трапилося, але... Ви ж зараз будете їхати, нищити зелену зону, розвертатися. Ну ви ж якось потрапили на цей тротуар. Ви правила дорожнього руху складали? На права здавали? Так тебе не було, і що? Це робиш, я здавав. Ви татуювання робили на пальці? Народ, ви бачите це? Ви оцінили? Сьогодні ось це зупинило отару лосів. Це ж ви розумієте, це ж все... Гналося з Німеччини, витрачалися, ну, натяк, ви зрозуміли. Насправді я жартую, це така підводка до пропозиції донатів. Друзі, справа добровільна, номер картки ось тут, і ми його продублювали внизу під відео. Шліть нам з гумором, як ми з гумором закликаємо це робити вас. Ми зараз якраз в інше місто їдемо, вас побачу. Ви нас дивитесь? Звичайно, всі випуски. Добрий день, тротуаром їдете. Я в курсі. Ви в курсі, але все одно свідомо порушуєте. Я не свідомо порушую, бо запізнююсь на роботу. Я впевнений, люди, які їдуть в заторі, теж запізнюються на роботу, але тим не менш не виїжджають на тротуар.
Я вас прекрасно понимаю. Но так, если бы вы хотя бы раз сняли тех, которые ездят на Крещатике по через двойную осевую, я бы в курсе был. Тогда бы я бы согласен был бы за это. Если вы снимаете просто простых... Тобто, почекайте, ті, що їдуть по Хрещатику через двойну суцільну, вони погані, а ті, що їдуть по тротуару, вони хороші. Чи як? Може, ну, правила ж одні для всіх? Я с вами согласен, но вот эта вот съемка с задержками, вот, хотя бы хоть одного показали депутата. Вы даже к ним близко на шаг не подходите. Повірте, робили райди біля Верховної Ради. Я не видел, щоб ви підходили. Та при чому тут депутати? Почекайте, починайте з себе. Якщо тут буде їхати депутат, ми будемо з ним говорити точно так само, як і з вами. Я сумніваюся. Ви себе виправдовуєте, хоча насправді ви не праві. Я не виправдовую. Я бачив, як ви розмовляєте, вони вас... Вони просто виходять хлопці, блядь, беруть вас за гвардки, викидають, і ви нічого їм не кажете. Знаєте, я приїду, тому що я зачинюю. Ну ви не приїдете. Скажіть, будь ласка, ходите тут? Да, ходимо. Що тут відбувається? Жопа відбувається, просто, іначе не можна назвати. Молодці. Дякуємо вам, ну подивіться на оце, по зеленій зоні. Видно, я вже просто розмішаюся. Ви тут ходите часто? Не хожу, ну це невозможно, і скажіть... там їздять, і везде. Так... Я в Європі не візу, в Європі за це... Та права за таке, так, да, забрали права, би. Забрали би, все. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Ну куди ж ти їдеш? Ну порушуєш ж. Кожного ранку так. Тут а вони якось на вас реагують? Ні. Тут саме йдеш і боїшся, щоб не дай Бог не зачепило. Тобто ви для них така фішка, яку треба об'їхати на ну, тротуарі? Ну, бачите? Кону. Приїжджав, вас не виділи, там припаркувався. О, бачите, ви ж не на тротуарі припаркувалися. Чому ви сюди не заїжджаєте? А я живу здесь, я їхав на колесі. Ну, все. Ну, але скажіть, чому люди отак їздять по тротуару? Ну, тому що лосі. Чітко. Ви озираєтесь, так? Думаєте, машина вже ззаду. Іду по тротуару, але не знаю, чи це не дорога. Ви озираєтесь, думаєте, чи безпечно ходити тротуаром? Ну я десь кожен день хожу перед тобою. Ага. Спасибо. Я на вас підписан. Все хорошо, ставим лайки. Стоп, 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 стоп. Добрий день. Добрий день. Це тротуар. Так. Да. Ви порушуєте правила, рухаючись по ньому. Чи знаєте ви це? Так. Да. Ви так впевнено говорите і навіть з задоволеним виглядом. Ні, чому ви це робите? Тому що я дуже поспішаю. Як ви вважаєте, люди, які от там стоять, гляньте, вони поспішають чи вони так, просто розважаються в пробці, їм так, нема чим зайнятися? І що робити будемо? Їхати далі. Ну ви далі не приїдете. Чому? Тому що стоїть пішоход, дивіться. Я його вбив. Я не працюю? Так. Ні, я тут з вами поспілкуюся і поїду на роботу, як це не дивно. У мене їх три. А це хобі. Я розумію. Ви їдете тротуаром і ну, вам якось пофіг. Ну їду та їду. Ну, скажу але... так, крім вас на цьому тротуарі нікого немає. То ви сьогодні поїдете по тротуару, завтра ви спішите, поїдете на червоне, тому що нема машин. Ой. Я усвідомлююся, розумієте, коли я бачу, що тут нікого немає, я сюди поверну. Я нікому не заважав нічого. Я знаю, що я порушив, але я поспішав. Мені це конче необхідно було. Є необхідність. Ти! Вискочив червоний автомобіль, почав мене збивати, я втратив він увагу, вчепився за нього, за капот, і він мене провіз на капоті, сюди з'їхав і втік з місця ДТП. Заповнили? Відзнято все на відео, є номерні знаки, все є. Давайте заявлення напишемо. Звісно. І далі у нас продовження цієї історії. Уже поруч зі мною працівник цієї компанії, і він готовий пояснити всі свої дії. Доброго дня, я Лось, п'ятничний. Хочу вам сказати, що в будь-якому разі, навіть якщо ви поспішаєте на роботу, якщо у вас якась зустріч, це не є причиною порушувати правила дорожнього руху, як це робив я. Я раджу вам, щоб ви завжди їздили сейфті, да, як то кажуть зараз, щоб ви інших людей не травмували, заважали їм їхати і себе точно так же могли зберегти. Пане Максиме, ми беремо з вас слово, що ви не будете порушувати правила дорожнього руху. Добре. Ось там, от бачите, вдалині затор, який утворився через дрібне ДТП. Бо щодня в Києві відбувається близько 110 ДТП. Друзі,
будь ласка, їздіть обережніше, бережіть і свій час, і час оточуючих. Але якщо вже потрапили в ДТП, то найкраще оформити каско. Ми рекомендуємо оформити каско Вакса страхування. Ця компанія вважається лідируючою по виплатах, близько 3 мільйони гривень щодня, уявіть собі. І вже 10 років вважається лідером по каско. При тому, що їхні поліси коштують від 2% вартості авто. Це дуже вигідна штука, тому що я знаю багатьох водіїв-початківців, які, наприклад, купували поліси каско по 6 тисяч гривень, але постійно били легенько, коцали свої автівки, і бідна нещасна страхова виплачувала їм по 20-30 тисяч гривень щороку. Друзі, не економте на безпеці. Детальніше з умовами каско від Акса страхування ви можете ознайомитися внизу під відео. Та на годиннику 10 ранку. Куди ви поспішали? Поспішав, треба міста було слушно забитися. Угу. І треба було їхати тротуаром? Ну не треба було їхати тротуаром, звісно. Ага. Але по тому, як ви поїхали, вочевидь, ви знаєте це місце, що тут можна порушувати. Бачив, да, як їхали. Угу. Тобто, як всі? Як всі. Ми можемо якусь правову країну побудувати? Я винен, я чесно кажу, що більше так я не буду поступати. От після ваших слів, що правову країну, я вам чесно кажу, буду їздити по правилам. Я дуже вірю в ваші слова, що після цього ви не будете їздити тротуарами. Я вам обіцяю. Дякую, велетенське. Це гарні слова. Ми за це боремося, за те, щоб люди не порушували. Мені на Троєщину домой зараз срочно потрібно. Ну, як я можу проїхати? Ви посмотрите, які всі пробки тянучки. А ці всі люди як їдуть? Як їдуть? Вони на роботу їдуть через місто. Так. Вони зараз на Троєщину. Слушайте, ну йдіть знімайте там десь на сторону. 10-та, 6-та, ви не все робите. Та ми і там всіх уже відзняли. Ну так ідіть десь що знімайте. А ви будете порушувати? Ну, звісно. Скажіть, що з вами робити? Ви завтра поїдете і знову почнете порушувати. І це на вас... Що я роблю? Я як нарушав, так і буду нарушувати. Ну, от скажіть, як ми побудуємо правову ви країну? Ви спочатку побудуйте, бля, щоб були нормальні дороги, були нормальні мости. І щоб не робили мости, як, наприклад, Патона, щоб во время, в час пік, щоб цього не було. Тоді зробите, щоб нормально всі розв'язки, все працювало. Тоді ніхто не буде нарушати. А що ви робили для того, щоб контролювати громадський бюджет міста? Я зараз їду з лікарні. Мені зараз медицинську справку треба взяти і їхати обратно в лікарню. Що я можу зробити? А ці всі люди куди їдуть? Куди їдуть? На роботу їдуть. Ну чим ви краще? Вон розв'язка та, яка на Бальзака. Поїдьте, посмотрите, проконтролюйте. Поговорите з працівниками, чому ця розв'язка робиться 2 місяці. Там если китайцев сюда, блядь, прислать, так эти китайцы за неделю сделают. А эти лапухи, блядь, ну как, они может и могут работать, они и будут работать. Но кто им деньги платит? Никто ни хера не платит. Тобто, я так резюмувати, держава винна в тому, що ви порушуєте правила дорожнього руху. Конечно. Тому що порядка нету в стране, блядь, так воно і на дорог ні хера не буде. Що я час буду стоять сейчас в пробке, если я могу через 5 минут уже быть дома. Ну не годину, а 15 хвилин, щоб об'їхати. Що, що, куди? Куди тротуаром? Чому? А ви поверніть з собою. Ага, куди, куди? Ага. Подивіться звідки так, так. І куди пробка. А ви ага, порахуйте, скільки пробка. Там людей в пробці і подивіться на себе. Чому ця пробка? Як чому ця так, пробка? Чому? Бо тому влада що? Винна, судячи з того, що ви хочете сказати. Наконец-то. Око Подольського Воскресенський мост построїться. Що ви зробили для того, щоб він побудувався я? Швидше? Так. Я... Що ви зробили? Знімаєте всі? Так. Да. Знімаю. Я не протестував, коли у мене забрали дачу на Русановських садах. То, що мені, блін, 5 разів зробили менше компенсацію, навіть не протестував. Стройте! Хто? 5 років пройшло, хто-то щось зробив. Хто-то до цього, хто-то щось зробив. Тобто ви на зло, тобто ви на зло, що вас щось відібрали, порушуєте правила. Да. Нема розв'язок, ніхто не робить. Не... Кличко, не Черновецький. Ну це відміняє ніхто правила. Це відміняє ні, правила. Це людям приходиться виживати. Бо владу пресують, хай вона щось робить. Ну вона та щось робить. Пресуйте владу. Ви людей пресуєте обичних, а не владу. Лось владоруб, по-моєму, це саме той варіант. Работайте, работайте проти людей. По телефону розмовляє. Добрий день. Ще й по телефону розмовляє.
Ви їхали тротуаром. Так, да, я зрозумів. З ризиком. Я ж не спорю. Давайте составим, я поїду. Розмір автомобіля на порушників ніяк не впливає. На легковушці, на вантажівці, прем по тротуару. Управління патрульної поліції міста Києва, Дніпровський район. Звати Макдовані Олександр Віталійович. Дуже приємно. На газелі їхати по тротуару. Вибачаюся, чесне слово. Водійська реєстрація. Подивився, ну така тягучка, мені тут магазинчик рядом. Давайте водійська реєстраційна. Ари, зараз попадемося, штрафануть. Ну, говорю, попробуй вже прорватися, говорю. Чуйка у вас! Ну, нарушив, ну що вже. Я не хотів. Я не хотів? Да. Так кожен каже, пане Володимире. Може, пообіцяєте, що більше так не буде? Я обіцяю, що більше не буде. Я і не їздив сюди, це перший раз за все время. І зразу зловили. Джекпот! І зразу, ще й говорю. Отут точно може Саша наказати, коли на. Все, пане Володимире, беремо з вас слово. Що ви порушувати не будете? Ні. Дякуємо за службу. Гарного дня вам, хлопці. Гарного дня. Все, щасливо. Поменше лосів на дорозі. Результати цього райду не проїхав жоден лось, крім одного. На жаль, це вже погана традиція, що є в нас просто дикий лось, на якого довелося викликати поліцію. Але я сподіваюся, правосуддя восторжествує. Народ, і традиційно, коментуйте це відео, ставте ваші лайки, підписуйтесь на наш канал. Шарте це відео максимально, саме з вашою підтримкою цей проект буде далі жити і успішно розвиватися. Ну і на завершення традиційно не будьте лосями!